Пане Петре, отже, як у вас справи? Я так розумію, ви зараз на Донецькому напрямку, на найгарячіших його ділянках. Отже, як минула ніч, як справи? Ну, на жаль, ніч спокійною не була. Ми працюємо, працює зараз під Бахмутом, боронить Бахмут. Відбили за ніч 3 штурми. На жаль, маємо поранених хлопців, один важкий. Знищили ворога, який атакував повністю, майже повністю, все уточнює це дані. По іншим двом штурмам уточнюємо. Ворог, ну, трошки зменшилась динаміка в цей період, але намагань захопити Бахмут чи якісь окремі ділянки просунутись він не полишив. Працюють в повному масштабі артилерія, провокатори, штурмовики, наші оборонці, в принципі, міцно стоять на тих ділянках, за які відповідаємо ми, за які я можу говорити. Все без змін, стоїмо, відбиваємо всі атаки, намагаємося якомога більше знищити окупантів. Так, водночас зараз повідомляє нам у звіті про те, що 170 вбитих під Бахмутом за добу, загалом більше 700 є втрати зараз рашистів за добу. Отже, я так розумію, що ці штурмові бригади і оце закидання гарматним м'ясом, воно продовжується. Да, дійсно так. Вони не рахуються з людським ресурсом. Вони використовують його безбожно і бездумно, ну це їхні справи, наша робота зовсім в іншому полягає. Але дійсно вони досить масово штурмують, їм принципово, очевидно, потрібно це місто, і вони не рахуються ні з людськими ресурсами, ні з витратами боєкомплекту, ні з чим іншим. Ми вже спостерігаємо, якщо раніше Вагнер використовував там для чорних таких робіт, як то розмінування поля перед нашими позиціями, чи там лобові штурми на кулеметні точки наші зеків, то зараз вже пішли мобілізовані. Тобто у них або зеки закінчились, або якийсь етап зеків ще не підвезли їм, або у них настільки великі трати, що вони латають дірки вже мобілізовані. Ну так, або у них це вагнерівці, вони ж кажуть, що це так більш-менш у них елітна частина їхнього цього війська. Вони, може, святкували Новий рік і просто мобілізованих пустили виконувати ці бойові задачі. Ну, дивіться, вагнерівці не є елітна частина, нічого елітного в них немає. Да, серед них є професіонали, серед них є, ну, скажімо так, небезпечні підрозділи, крайне малої. В основному це зброд, це деграданти, це набрані зеки. Ними грамотно управляють, безжалісно, не по-людськи, з загородотрядами, з розстрілами, і зековськими там законами всередині підрозділу. Але завдяки оцій жорстокості і нелюдському ставленню вони більш-менш порівнянні з іншими підрозділами ефективні. Я б там точно не перебільшував їхніх можливостей, хоча і применшувати теж це небезпечно, бо ну, вони певні функції виконують і так закидаючи людськими тілами, можливо, мають деякі успіхи на деяких ділянках. Я мав на увазі, що коли мобіки, то це не буквально в новорічну ніч, це от крайній тиждень оцінка подій. Так, то просто якщо говорити теж про це повідомлення, про те, що 170 було вбито, 200 поранено, це представник східного групування військ Сергій Череватий казав. І казав про те, що на Бахмутському напрямку лише у суботу, 31 грудня, було 23 бойові зіткнення. Тобто вони можуть ось так просто кожну годину атакувати наші позиції цими штурмовими групами? Так, вони це і робили до цього часу. На добу в середньому від 7 до 10 штурм. Деякі нічні штурми, деякі обхідні маневри, деякі штурми з відволікаючими маневрами. Але це, по суті, нон-стоп не припиняючи динамічне таке протистояння. Десь наша сторона
зайняти вигідне положення. Десь вони хочуть якусь там висоту опанувати, чи десь там якийсь підрозділ там дав слабину по якійсь посадці, вони її зайняли, потім її треба забирати назад. Тобто протистояння, воно не припиняється, воно точиться майже нон-стоп. Просто на окремих ділянках там затухає, коли їх знищили, поки нових привезуть, або БК підвезуть і так далі. А так воно йде постійно. Єдине, що цю новорічну ніч його було трошечки менше, чим очікувалося. Але динаміка майже не спала. Тобто 23 атаки – це навіть менше, ніж ви очікували, наші захисники? Ну так, да, зазвичай їх більше відбувається. Тобто ну, такий святковий, вони, можна сказати, режим перейшли. Водночас, я так розумію, що попри ці всі атаки, попри те, що їм так от кошмарити наші позиції, вони весь час намагаються якихось цілей досягти, їм не вдається. Точно ні, тому що поки що лінія оборони тримається. Наше завдання не йти вперед, а перемелювати їх в обороні. Що ми успішно і робимо. І ті втрати, які вони несуть, і які вже понесли, мені здається, вони ну, на якісь серйозні прориви вже і не здатні, тому що ну, це дуже неспівмірні втрати, навіть завданням взяти Бахмут. Це ну, не та витрата матеріалу, яка мета стоїть. Але наші війська стоять, наші війська працюють методично, знищують ворога. Просто бої йдуть дуже швидко, велика динаміка, тому ситуація постійно може змінюватись. Тут однозначно оцінювати не можна. Там, сьогодні пішли вперед, чи сьогодні там, на 20 метрів відтихнули. Стоїмо на місці, постійно йде рух лінії фронту, постійно вона як та крива змінюється, постійно десь хтось кожному допомагає з підрозділів суміжних, десь якщо проблеми у наших побратимів зліва, ми там туди там допомагаємо і крупнокаліберною артою, і там крупнокаліберними кулеметами, інколи наша піхота допомагає, коли вже зовсім тяжко. Буває так само, коли у нас там якісь там оточують, намагаються нас оточити, колеги приходять на допомогу. І то саме у вагнерів. У них, якщо ми знищуємо штурмовий загін їхній, вибачте, то хвилин 15, 20, 30 з'являється новий штурмовий загін. Тобто дефіцитом у людях у них. А, так, пане Петре, бачу, що вам важко говорити. Я так розумію, що все ж таки дуже і дуже складно зараз у людському навіть сенсі тримати цю оборону. У важких умовах це все відбувається. Просто, знаєте, нас дуже важко, ну, нас дуже часто кажуть, от у вас там світло вимкнули, а подумайте, як наші хлопці у окопах. От розкажіть, будь ласка, з перших вуст, з перших рук, аби наші глядачі почули, як це зараз тримати оборону у тому ж самому Бахмуті. Я вам скажу так, я з 14-го року воюю, і саме пекельний період для піхоти, а ми, по суті, є, да, штурмова, але піхота, це зима. Зима – це період, коли постійно холодно, коли немає теплого місця, бо в окопах не можна розігріти буржуйку, не можна зігріти, бо тепловізорами вас виявлять і нанесуть артилерійське враження. Постійно мокрі ноги, брудна форма і так далі, і тому подібне. Але це ще не все. Коли день дуже багато часу, ну, більш темніше, ніж світліше, відповідно, прилади нічного спостереження бачаться, виснажуються на морозі, батареї. І коли ще зараз погода така підсушена під Новий рік, вже буквально другий день не лє нам на голову, то тут аж настрій з'являється. А до цього, до всього, коли ти, ну, бійці замерзші, бійці простужені, їх нема ким замінити, тому що складна ситуація на всій ділянці, кажуть, заміни, підсилення тримайте так, як є, з запаленням легень, з контузіями не виходять з окопів, тому що у нас не вважається це за поранення.
травму, воюють, а коли ще на голову починає зверху лити, і ти сам в багнюці стоїш, то настрою, скажімо так, не прибавляється. А, так, ну це просто надлюдські зусилля, дійсно. Пане Петре, вам бажаю здоров'я, вам дуже дякую за ту роботу, яку робите ви, наші побратими, чекаємо вас із перемогою, дуже вам дякую за те, що... Дозвольте секунду, так. Я завершу. Так, до нас долучаєтеся. Так, бачу, що вам важко говорити, буду вас вже відпускати. Нагадаю глядачам, Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» Національної гвардії України, прямо так з передової, з Бахмуту до нас долучився. Пане Петре, ви щось хотіли сказати ще? Я хотів сказати, але це все ми переживемо, щоб ми разом всі дожили до перемоги. І нормально, що люди скаржаться на відсутність світла. Для цього військові і тримають фронт, щоб в мир діти і наші співгромадяни. Так що все нормально, один одного підтримуємо. Бійці тут витримують. Головне, ви там не підставте в тилу.